Хочу почути самого Володимира Зеленського. Так лідер кримсько-татарського народу Мустафа Джемілєв прокоментував письмову відповідь зі штабу кандидата на пост президента на його 5 питань про долю окупованого Криму та російської військової агресії на українському сході. За словами Мустафи Джемілєва, не лише він сам, але й усі українці хочуть знати, яким чином Володимир Зеленський збирається повертати окупований Крим та на які поступки готовий йти задля припинення війни на Донбасі. І озвучити свій план має людина, яка збирається очолити країну, а не прес-служба його штабу. На 4 вопроса более-менее удовлетворительные ответы. На 5-й вопрос, касающийся переформатирования автономной республики и внесения изменений в Конституцию, они дали расплывчатые ответы. По всему видно, что они не владеют информацией. Да я не к команде обращался. Команда ведь это дело такое. Завтра может Зеленский сказать, что за команда. Я их давно уже распустил и знать их не знаю. А моя позиция совсем другая. Необходимо, чтобы сам отвечал человек, который собирается быть президентом.